Страхова компанія «Здорово». Повертаємо створене. www.zdorovo.com.ua Культурне життя міста Чугуєво в коловороті травневих свят на минулому тижні поповнили дві мистецькі події. Однією з них стало святкування 30-річчя міської бібліотеки для юнацтва. Захід проходив на ганку будинку, в якому з 1982 року розміщається, власне, храм книги. За час існування закладу книжковий фонд збільшився до 24 тисяч примірників, а кількість відвідувачів налічує 2 тисячі читачів на рік. В 2010 році при бібліотеці був відкритий безкоштовний інтернет-центр. Це дало змогу не лише розширити можливості книгарні, а й частково вирішило проблему залучення до читацької аудиторії сучасної молоді. В 2010 году наша бібліотечна система Лины Ивановны, ми виграли грант від Билла і Мелінди Гейтс при фінансовій підтримці від програми «Бібліомост». І 15 комп'ютерів на всю бібліотечну систему. 5 комп'ютерів поставили в нашій юношеській бібліотеці. 2 роки вже у нас працює безплатний інтернет-центр. От в цьому інтернет-центрі діти приходять, немножко займаються, немножко пользуються соціальними сетями. Ми дозволяємо їм общаться в ВКонтакте, в Одноклассниках. Также заходят к нам пенсионеры, просят связаться по скайпу, позвонить, все-таки это дешевле, чем с мобильного даже разговаривать. Привітати працівників та відвідувачів бібліотеки з такою визначною датою прибуло чимало гостей. Серед них колеги з обласних бібліотечних закладів, меценати та керівництво міста. Звертаючись до загалу, перший заступник міського голови Юрій Варжаїнов вкотре наголосив про вічну потребу людства в книзі, навіть в сучасному комп'ютеризованому світі. Передаючи вітання від міського голови Галини Мінаєвої, також звернув особливу увагу на працівників бібліотеки, двох чарівних хранителів книжкової мудрості. В бібліотеці підібрався прекрасний колектив у голові з руководителем Елена Ивановна Проценко, которая сама является таким будоражителем и двигателем прогресса. И коллектив весь вот под стать подобрался. Поэтому на сегодняшний день наша библиотека – победитель всевозможных грантов, конкурсов и программ. Вот начинка этой библиотеки и компьютерная техника, и спайк, и множественная техника вот показывает то, что все можно делать даже в таких небольших городах, как наш. Но, опять-таки, делают те, кто хотят делать. Вот эти люди, они хотят, делают и достигают результата. Багато колишніх юних читачів бібліотеки нині вже мають власних дітей, але рідний книжковий храм відвідують якомога частіше, залучаючи до читання малечу. Була і до сих пор є читателем цієї бібліотеки где-то з 98-го року. Хожу сюди регулярно, навіть дуже мені подобається тут, звісно, дівчаток. Я навіть не знала, як їх отчество до сьогоднішнього дня. Потому что это Леночка и Любочка, все, потому что это очень замечательные девочки, хозяюшки, у них всегда здесь, они гостеприимные, всегда у них много людей, читателей, с удовольствием ходим. Міська бібліотека для юнацтва виховала не одне покоління гідних громадян країни, прищепивши повагу до книги та прекрасного, і з успіхом продовжує цю добру справу. Свій внесок в розвиток мистецтва та викликання талановитого генофонду Чугуївщини вносить і дитяча музична школа, звітний концерт котрої відбувся 4 травня. Заклад виховує юних музикантів вже майже 40 років. На сьогодні 200 учнів школи навчають грі на фортепіано, гітарі, скрипці, акордеоні, баяні та хоровому співу 22 викладачі. Вихованці закладу неодноразово перемагали в різноманітних конкурсах, фестивалях всеукраїнського та міжнародного масштабу. Неабияку майстерність цього разу дарували діти глядачам зі сцени відремонтованого залу в приміщенні рідної школи. Це традиційне мероприятие, яке проводиться в кінці учебного року. Ежегодно одно отличие, що сьогодні ми проводимо його тут, не десь на великій сцені. Немножечко мы, конечно, урезали формат, но хотелось бы вот в новом здании его провести. Но в основном мы стараемся в таких концертах показать больше коллективу, чем солистов, чтобы больше детей поучаствовало в таких концертах. Ремонтні роботи було проведено із залученням коштів держбюджету.
За чисті та ошатні приміщення дякували і вихованці, і батьки, і працівники закладу, керівництво міста на чолі з Галиною Мінаєвою, яке всіляко сприяє покращенню умов навчання дітлахів. На концерті, окрім вихователів та почесних гостей, були присутні і батьки учнів музичної школи, які хвилювалися не менше своїх дітей. И мне кажется, каждый ребенок, который ходит в Чугуевскую музыкальную школу, становится добрее, краше, прекраснее. Поэтому огромное спасибо. Серед виступаючих були і ті, що вже давно закінчили музичний заклад і повернулися сюди працювати, аби продовжити традиції виховання талантів. Яскраві виступи дарували і найменші вихованці, яким виповнилося не більше 6 років. Зараз вони учасники підготовчого відділення, а в майбутньому стануть учнями музичної школи. Вихованці школи, котрі вже не один рік пізнають музичне мистецтво, радісно ділилися враженнями, згадуючи свої перші кроки та здобутки. Мені дуже хотілося на чому-то грати. Мама мені говорить, давай ти підеш на скрипку. Я дуже завжди мечтала грати на скрипці. И мама говорит, давай ты пойдешь в музыкальную школу. Вот как бы я и начала ходить. У нас большая семья, еще многодетная семья. И меня посылали на конкурс многодетных семей. Я там выиграла путевку в Артек. Первое место. Доки учні відпрацьовують майстерність виконання музичних номерів, вчителі плекають надії на яскраве майбутнє своїх вихованців, щиро вірячи в них та їхні щасливі зорі. Таким насиченим на культурні події видалось закінчення тижня для мешканців Чугуєва.